Доброго дня, друзі! З вами завод BM Systems, Антон Гробем. Сьогодні 2 квітня. Ми приїхали до нашого клієнта Юрія в Волинську область, Торійський район, щоб посіяти горох. Норма висіву 300 кг на гектар. Будемо сіятись без добрив, нашою сівалкою 3 метра, з прикотуючими колесами, стелескопічні сіні проводи, 2 варіатора, загортачі, бак на 700 літрів. Поїхали дивитись. Покажемо все з початку. Посіяли вже ми з Юрою 30 соток. Давайте почуємо, що він думає. Може скаже, що не то або то. Що ви скажете? Ну, дуже на мій погляд, проти колишньої СЗУ сівалки, ну, це незамінний варіант, і вона краще, удобніше на малій площі, ніж шикарна. Ну, сіяти одне задоволення тільки. І прикатка працює добре, загортачі. Все рівненько, по дискованому, це взагалі супер. Тут же просто продискували? Да. І от посіяли. І будемо, зніму результат роботи, коли зійде горох. Все, добре. Дякую вам. Дякую вам.